Максим – школяр. Після початку повномасштабного вторгнення разом з родиною вимушено покинув домівку. Вже майже півроку проживає в прихистку на Хущині. Каже, тут навіть вдалося знайти справжніх друзів. Я ходжу в школу, я ходжу в 4 клас. Я вже знайшов собі декілька друзів. Мені дуже подобається. В школі мені найбільше подобається, що є група. І щоб вдома не робити домашнє завдання, можна зробити в групі. Вже півроку функціонує прихисток для ВПО на Хущині. Наразі тут проживає понад 10 українців з Донеччини. Приїхала з чоловіком і з внуком. Внуком, бо в нас там йдуть бойові дії. Мама не могла залишити роботу. Не така робота, що не можна було лишити. Вона до останнього працювала там, поки ми перевели її. Вона зараз знаходиться, тільки вчора переїхала в Київську область. Зараз знаходиться в Київській області. А внук залишився зі мною. Шелтер складається з 9 житлових кімнат – кухні, душової та туалетних кімнат. Прихисток намагалися зробити максимально зручним, функціональним та затишним. Умови тут, от ми приїхали сюди, я дуже задоволена, що сюди, іменно сюди ми попали. Дуже, во-первых, по першу чергу, люди, сам контингент, всі з Покровської громади, всі дружні. У нас дружно, чисто, ми по черзі тут наводимо порядки. Родини вже встигли створити тут затишок та сімейну атмосферу. Вимушено переселені українці мають все необхідне для комфортного проживання. Умови тут дуже добрі умови. І холодильники, і столи, і плити, і душеві, і туалетні. Все прекрасно, прекрасно. Так що ми всі задоволені. Ну, зараз 11 з дітьми. 11. Проживаємо безкоштовно. Ми не платимо ніяких ні за світло, ні за воду, ні за що ми не платимо. Головне, кажуть, у прихистку не лише надати тимчасово переселеним українцям нову домівку, а й допомогти інтегруватися у приймаючу громаду, над чим тут активно працюють.